Отже, чим завершаться переговори в Парижі та які ж політичні рішення за їх результатами можуть знадобитися від Верховної Ради? Це питання до наших гостей, до Микити Потураєва, народного депутата від «Слуги народу», її політтехнолога, і до політичного експерта Тараса Загороднього. Вітаю вас, дякую, що знайшли час приєднатися до програми. Питання обом перше однакове. Чого ви чекаєте від нормандського формату? З чим може повернутися президент? Пане Микито, давайте з вас почнемо. Я вважаю, що навіть можна буде назвати перемогою, якщо в підсумковому комюніке буде фактично сказано те, що сторони домовилися про те, що сторони будуть домовлятися далі. Це, повірте, буде вже перемога після того, як дипломатія фактично була заморожена протягом останніх років. Тому що навіть мінський процес, його ж не можна вважати дипломатією. Тому що це робочі групи просто. А дипломатичного процесу не було. Тому це вже буде досягнення. А щодо дійсно серйозних цілей, то їх три. Ми про це неодноразово казали, про це казав президент Володимир Зеленський. Перше – це звільнення наших громадян. Це обмін всіх на всіх. Але зауважуємо, що за нашими списками, які у нас підтверджені, що наші люди там є, щоб не було більше розмов, що ми не знаємо, де ваші люди, ми знаємо, що вони у них. Ми готові, звичайно, і з свого боку звільняти людей. Другий пункт – це стале припинення вогню. І ці два пункти відкривають дорогу до політичного процесу, власне, вибори. Але, звичайно, що політичний процес, він більший за вибори. І якщо вже про вибори казати, то наша позиція все ж таки непохитна. Тут, що би зараз не говорили російські коментатори, проросійські коментатори, позиція Володимира Зеленського дуже проста. Вибори за українським законодавством, згідно з стандартами ОБСЄ. А це значить, що ніяких підрозділів російської армії, це значить ніяких найманців озброєних, ані всередині тимчасово окупованих територій, ані навіть на кордоні. Все ж таки, чи варто чекати серйозних рішень з цих питань після цієї зустрічі, чи, можливо, ця зустріч буде все ж таки такою, знаєте, пристрілкою, ознайомчою, політичним знайомством між президентом Зеленським і президентом Путіним? Я не дарма сказав, що гарним результатом буде навіть такий початок просто розблокування. Це вже буде непоганий результат. Якщо буде просування по тим трьом напрямкам, це будемо вважати вже дуже хорошим результатом. Зрозуміло. Тобто тут важливо побачити, що можливі і нові зустрічі у нормандському форматі, де можуть бути ухвалені більш серйозні рішення. Зрозуміло. Пане Тарасе, а ваші очікування від цієї зустрічі? Дивіться, звичайно, ніяких офіційних домовленостей з Російською Федерацією не може там бути підписано, бо Російська Федерація не визнає себе стороною конфлікту, як вони називають, де-факто війни. Скоріше все буде комюніке, в якому буде підкреслено, що правильно робите, що виконуєте мінські домовленості, тому що вони є наріжним каменем, яке визнають в тому числі європейці і Російська Федерація навіть. Тому в даному випадку головна, звичайно, мета – це досягнути це деескалації. Якщо Зеленський цього досягне, то це вже буде великий крок вперед, тому що він відкриває сценарій, точніше, вікно можливості для подальших сценаріїв. Виконання, якщо буде якось гальмуватися, Зеленський не може відмовитися від мінських домовленостей, тому що, якщо вони ж так по-хитрому прописані, якщо ми їх не будемо виконувати, зняти будуть санкції, якщо ми будемо повністю виконувати, санкції теж будуть зняти. Тому в даному випадку, як проміжний етап, це деескалація, в першу чергу, зняття, скоріш за все, економічних санкцій з ЛНР, ДНР, включення їх в економічне поле нашої держави. А далі, як вийде в парламенті? Чи можливо буде провести через парламент саме політичну частину, якщо це буде так? Та інші всі вимоги... Про це ми зараз запитаємо у пана Микити. А ви не припускаєте, що зустріч у Парижі взагалі може бути пустою? Що взагалі не буде ніяких домовленостей, і ця зустріч може, на жаль, стати першою і останньою між двома президентами? Зараз, знаєте, зараз не 14-19 рік. Є інтерес Російської Федерації зняти з себе санкції, і європейців теж зняти санкції з Росії. Це означає, що є вікно можливості для використання цієї ситуації на свою користь. З збереженням обличчя Росія може піти з Донбасу.
Звичайно, що наріжним каменем залишається, що в мінських домовленостях написано, що спочатку вибори, а потім кордон. А тут вже починається простір для маневру і для подальшої роботи наших дипломатів. Але в першу чергу деескалація, яка дозволяє різні варіанти. Або там може бути міжнародна адміністрація, яка буде витрачати гроші європейців, наприклад, на миротворці, на, тобто на відновлення Донбасу, миротворці. Це вже інше. Головне, щоб була припинена стрілянина, це дає можливість далі вже більш вільно просувати те, що є. Але це є крок до мирного договору з Російською Федерацією, як би він не називався. Мінськ-2, Мінськ-3 може бути інше. Зрозуміло, пане Микито. Ну, от припустімо, Зеленський повертається з Парижа з домовленістю про розведення військ. Або взагалі розведення військ, або на якихось дуже важливих ділянках. Що робити з людьми, які орієнтовані зараз на Петра Порошенка? Вони вже збираються до зустрічі виходити на вулиці, так? І все одно назвуть капітуляцією будь-які подібні пропозиції. Що ви з цим будете робити? Дивіться, політики можуть називати дипломатичний процес як завгодно. Ми теж не, знаєте, втомимось нагадувати суспільству, що саме Петро Порошенко казав людям з самого початку, що немає військового рішення цього конфлікту, а є лише політико-дипломатичний. І не ми підписували, не Володимир Зеленський підписував Мінські угоди. Їх саме підписав Петро Порошенко двічі. Перший раз після поразки під Іловайськом, інший раз після поразки під Дебальцевим. Так що той дуже вузький коридор, він, на жаль, нам залишився від Петра Олексійовича і його команди, як військової, так і дипломатичної. В цьому сенсі я вважаю, що люди не просто можуть, вони і навіть мають виходити і задавати питання. У нас є відповіді на ці питання, і ми теж не втомимось їх давати. Що стосується того, наскільки ці протести будуть довгими, я схиляюсь до того, що ні, тому що, бачите, нам обіцяли, що буде катастрофа після того, як замовкли гармати і кулемети, і автомати в Станиці Луганській, немає ніякої катастрофи. Те ж саме обіцяли про Золоте, те ж саме обіцяли про Петровське. Ну, зрозуміла думка, будьте люди, готові до того, що з людьми потрібно буде дуже багато люди говорити. Люди бачать результати, і ми сьогодні побачили соціологічне дослідження, які вже показують, що українці абсолютно вже інакше, значно більш реалістично і прагматично оцінюють ситуацію. Дуже коротко попрошу прокоментувати газове питання. Яку відповідь щодо торгівлі, транзиту і закупівлі Росії може привести президент Зеленський? Я скажу так, що у нас є позиція переговірна, значить, яку українська делегація саме з цих питань обстоювала. Я дуже коротко по ній пройдуся. Значить, 3 мільярди заборгованості за рішенням Стокгольмського арбітражу так брати газом, тому що доларів можемо чекати ще досить довго, а нам ці, значить, той газ на, ну, у нас і так запас непоганий, ну, він нам не завадить. Не завадить. Значить, і звичайно, що наші будуть добуватися нормальної ціни, хорошою для нас, вигідною, і президент Зеленський, ну, абсолютно готовий. Друге, значить, точно також, значить, ми стоїмо на тому, що, значить, ми маємо отримати довгий договір, значить, ми транзитний, значить, ми кажемо 10, росіяни кажуть один, ну, звичайно, це вже торг, зійдемось, я сподіваюся. Значить, там 3 мільярди доларів країна отримує щорічно доларами. Так, вони висувають умову, що це можливо, якщо ми будемо, значить, трошки купляти у них напряму газ. Я скажу так, що ми не погоджувалися, українська сторона не погоджувалась на це, але, в принципі, тут немає, я вважаю, ніякої зради, тому що ми кажемо, що ціна буде не якась спеціальна політична, а європейська на Дюссельдорфі, як воно зараз, як ми її зараз купуємо. Тобто політичної залежності не буде в будь-якому випадку. Дякую вам за ці відповіді. Микита Потураєв та Тарас Загородній відповідали на мої питання. Давайте нам, єдине, що нам зараз залишається, давайте побажаємо мужності, витримки та мудрості нашій делегації під час нормандських переговорів. Дякую ще раз.